Nazdáreček, vítejte na mém kanálu, jmenuji se Igor a já jsem prostě nadšený učitel češtiny a podněcuji lidi zamilovat se do tohoto krásného jazyka. A dneska se budeme zabývat třemi kroky, které mi prozradila paní Fojstová, učitelka češtiny. A když si mi řekla, Igore, zapamatuj si, poslech je nejdůležitější prvek vyučovacího procesu. Takže nesmíš to přehlížet. Отже, друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про аудіювання. Три кроки, які є надзвичайно важливими при вивченні чеської чи будь-якої мови. Сьогодні тільки три, а далі буде більше. Отже, будемо уважними. Минулого разу ми з вами говорили на таку тему, чому важливо вивчати все-таки граматику. І мені здається, я вас в цьому переконав, бо це вже і мій досвід. В принципі, моє суб'єктивне судження, так воно працює, бо я розумію, що без структури мови, ви не зможете зрозуміти певних явищ, наприклад, чому люди так розмовляють, чому вони так будують речення. Бо будь-яка мова, особливо якась мова, яку ви вивчаєте, скажімо, не слов'янської групи, вона буде все-таки істотно відрізнятися від нашої рідної української мови, чи навіть від чеської, яка є споріднена з українською. Тому важлива граматика. А сьогодні я би хотів з вами поговорити про важливість аудіювання, тобто слухання аудіозаписів. Якщо ви придбали якийсь собі курс чи підручник, обов'язково перевіряйте, чи є там аудіо. І бажано, щоб воно було записане носіями мови. Ось, вже маніпулювати швидше, повільніше ви зможете на своєму плеєрі, а от щоб була чітка, гарна, чіткий гарний запис, щоб ви могли відрізняти звуки мови, щоб ви могли насолоджуватись мелодикою і бачити дійсно, як звучить справжня мова, можливо, літературний варіант, це не грає на початковій стадії вивчення ніякої ролі. Тому я би хотів вам надати кілька таких цікавих порад, кілька кроків, скажімо, які можна застосувати при вивченні будь-якої мови. Зараз ми поговоримо в загальному про вивчення будь-якої мови, а десь буде можливість, і я торкнуся такої теми, як вивчати суто чеську мову, оскільки вона надзвичайно подібна і лексично, і фонетично, і граматично до української мови. Отже, приємного вам перегляду. Запам'ятовуйте, навчайтесь, беріть щось цікаве, погоджуйтесь, заперечуйте. На все це ви маєте право. Отже, друзі, йдемо на то. Як я вже сказав, аудіювання – це чи не найважливіший елемент при вивченні будь-якої мови, друзі. Без цього – ніяк. Отже, ви придбали якийсь курс, у ньому є багато аудіодіалогів і аудіотекстів, і вам їх треба буде прослухати. Якщо ви такий початківець, лиш починаєте вивчати якусь мову, то вам, звичайно, що потрібно звикнути до звуків цієї мови. Отже, ви собі берете і слухаєте. Це є перший крок, друзі. Слухання аудіозапису без візуального супроводу. Від 10 до 20 хвилин. Стартуємо так. Не дивитися. Мета цього кроку полягає в тому, щоб ви звикли до звуків мови, яку ви в подальшому будете вивчати. І поступово, повторюючи прослуховування одних і тих самих текстів і діалогів, через якийсь час ви чітко почнете так виокремлювати або чути окремі фрази, слова, звуки. І це буде вже вашим першим важливим результатом. Якщо це мова слов'янської групи, то звичайно, що ви будете розуміти її набагато швидше, оскільки дуже буде багато подібних слів, подібних лексем. Якщо це мова якась, наприклад, французька, німецька чи англійська, угорська, тюркської групи, то, звичайно, вам доведеться докласти дуже багато зусиль, щоб зрозуміти, що і як. Отже, перше заняття можна цілком присвятити крокові першому, тобто прослуховування. Від 10 до 20 хвилин, друзі, від 3 до 7 разів. Спробуйте, друзі.
це вам принесе великий пожиток. Ви зрозуміли? Повторюся, спочатку слухаємо простий текст чи діалог, особливо, які вам подобаються. Ну, в принципі, вибору не буде, все, що ви купили, так будете і слухати. Звикаєте до звуків мови, яку ви вивчаєте. А пізніше переходимо до кроку другого. Крок номер два, друзі, це слухання аудіотекстів, аудіодіалогів з візуальним супроводом. Це вже більш цікаво. Отже, ви вже на першу стадію, так би мовити, пройшли. Ви вже прослухали багато аудіозаписів, ви вже навчилися виокремлювати певні звуки, певні слова, ба навіть цілі фрази. А тепер ви ще й бачите, які вони мають вигляд на письмі. Хоча ще нічого не розумієте, якщо ви вивчаєте якусь мову, яка взагалі з українською неподібна, якщо це польська, чеська, можливо, хорватська, болгарська, то ви вже щось будете розуміти. Тому перший крок і другий надзвичайно важливий. Але другий крок, друзі, у вас уже знаєте, що робить? Ви концентруєте, так би мовити, і сприймаєте певний звуковий ряд. Привчаєте себе сприймати звучання іноземної мови, і ваш слуховий апарат починає формувати образи. А це дуже важливо. А пізніше ці образи, які потім будуть змістом, і ви будете вже розуміти, прозвучало слово, і ви вже маєте певну уяву, що це, так? Вже є зв'язок. В подальшому воно вам забезпечить природнє засвоєння даної мови. Тому це дуже важливо. Якщо ви не запам'ятали, ще раз прослухайте дану інформацію. А ми переходимо до кроку третього. Отже, друзі, третій крок надзвичайно вже цікавий. Те, що ви слухали, і те, за чим ви спостерігали, треба з'ясувати його зміст. Тому потрібен переклад. Звичайно, якщо ви придбали підручник чи якийсь курс, де це є, це дуже чудово. Якщо цього немає, це трошки ускладнює вам роботу. Вам потрібно просто потім знаходити людину, яка володіє цією мовою, і щоб вона вам зробила професійний переклад. Google перекладач тут, друзі, вам в пригоді не стане. Тому навіть не пробуйте. Ось. Але в курсі «Чеська мова без зайвих зусиль» кожен діалог, так, він має переклад на українську мову, щоб людина могла зрозуміти, відразу побачити переклад того чи іншого слова. Особливо тих слів, я взагалі націлююсь на ті слова, які є так званими непрозорими, тобто не є подібними ані до українських, ані до російських. В текстах всі тексти, всі слова перекладені. Ну, практично всі. Якщо це слово вже надзвичайно співзвучне з українським, то немає сенсу його перекладати. Якщо це, знову ж таки, непрозоре слово, то воно навіть стоїть в тій граматичній категорії, перекладені, в якій воно стоїть у тексті. Тобто це може бути в орудному відмінку, це може бути в множині, це може бути в жіночому роді і так далі. Тому людина відразу бачить, як прослідковується хід думки і як іде переклад. І якщо це якась окрема фраза, яка взагалі не подібна до української, або якийсь фразеологізм, так, якого, ну, який ми навіть не розуміємо, то є така рубрика «Лексико-граматичні пояснення», і там під певною цифрою ви можете побачити точний переклад даної словосполуки, словосполучення чи якоїсь ідіоми. Все. Тому можете придбати курс і практично навчатися. Якщо це чеська мова, ну якщо це інші якісь мови, на жаль, ми ще не зробили, але плануємо робити інші мови. Ось, в подальшому, в майбутньому, побачимо, як воно вийде. Тому на цьому хотів би завершити сьогоднішній наш ролик. Тобто, друзі, ми пройшли таких певних три кроки на початковій стадії вивчення даної мови. Ну, на моєму каналі вивчаємо ми чеську мову. Тобто перше, повторимо, це є прослуховування тексту без візуального супроводу. Другий крок – прослуховування тексту і водночас стежимо за текстом. Так? Тобто є візуальний супровід. І третій етап – це коли ми робимо переклад. Слухаємо, читаємо, але й водночас вже знаємо зміст і значення слів, тобто вже його розуміємо. Ось такі три етапи.
Наступного разу ми пройдемо ще інші кроки, які теж будуть не менш цікавими і які вам забезпечать швидкий поступ до опанування будь-якої мови. Тому до зустрічі, друзі! До побачення!